Міжнародні змагання Invictus Games стартують в суботу в Дюссельдорфі в Німеччині. Суспільне транслюватиме ігри нескорених у вечірній час на місцевих телеканалах. Тож слідкуйте за програмою передач. Україну представлятимуть 25 спортсменів з числа військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни, які отримали поранення. Серед них Вадим Мезніченко. Під час участі в АТО він втратив руку та ногу. Під час національного відбору посів третє місце в своїй категорії у веслуванні на тренажерах. Вітаю, пане Вадиме. Тож, ігри нескорених триватимуть з 9 по 16 вересня. В які з цих днів виступатимете ви? Слава Україні! Я буду виступати 10, 12, 14 і 16. Такі ігри веслування, штовхання ядра, стрільба з лука і теніс настільний. До самих змагань ви будете продовжувати тренуватись, чи просто перебуваєте на території бази? Тренировки на виділи по часу на день, тобто під кожного того там спортсмена. Чи маєте учасника, за яким ви спостерігали до змагань, конкурента, якого ви бачите, найголовнішого конкурента для себе? Не спостерігав, не цікавився. Для мене всі вони конкуренти. У мене зараз один напрямок – це на перемогу. Скажіть, чи спостерігали ви за торішніми іграми нескорених 22-го року, які відбувалися в Флориді, в США? Да, спостерігав. Теж само були конкуренти, але наша команда взяла дуже гарно медалі і золоті, і серебряні, і бронзові. Тому у нас так само є всі шанси взяти ці нагороди. А який настрій зараз панує в збірні? Ви підтримуєте один одного, чи всі сконцентровані на тренування, на змагання? Всі сконцентровані, дуже важко, звичайно, бо ці виступають не в одному виді змагання, а в декількох, тому дуже насичений графік. Але в самому Дюссельдорфі у нас буде час відпочити трохи. Розкажіть про свій шлях до спорту. В який момент ви вирішили, що спорт – це вже велика частина вашого життя? Це був 16-й рік, коли я готувався до марафону морської піхоти США. Це 10 кілометрів, відбувся він в Вашингтоні. Я коли пробіг і сказав собі, що треба продовжувати далі, рухатись в цьому напрямку. Але тоді це був марафон, біг, а зараз у вас і теніс, і гребля. Як визначаються ці види спорту, в яких ви берете участь? Знаєте, Invictus, він більш адаптивний від спорту, тому тут ти підбираєш для себе, які підходи тобі від спорту. Я в чотирьох видах, тому навіть п'ятий можна волейбол приписати. Але в кінці вже після змагань Дюссельдорфу я вже визначився остаточно, в якому напрямку я хочу рухатись, бо щоб більше приділити цьому увагу. На що сподіваєтесь? Яку сходинку п'єдесталу плануєте зайняти? Планую взяти і золото, і срібло, і бронзу. Я бажаю вам перемоги. Дякую за розмову. Гарного вам дня. До побачення. Дякую. До побачення. На зв'язку з Німеччини був учасник української збірної ігор нескорених Вадим Мезніченко. Зі слів національної координаторки ігор нескорених в Україні Ілони Волошиної, Україна – єдина країна з-поміж 23 націй Invictus, які наразі на війні виборює свою свободу. Фундація Invictus Games збільшила квоту для нашої країни, тому цього року українська збірна буде найбільшою за кількістю учасників за всі роки існування ігор нескорених в Україні. Тож слідкуйте за трансляцією змагань на місцевих каналах Суспільного.